встановити. На даний час вже дві. Відбулася позачергова 35-та сесія Воловецької районної ради 7-го скликання. На порядок денний було винесено 9 питань. В залі засідань, окрім депутатів, були присутні ВО, голови Воловецької РДА, керівники державних та інших установ. Запрошені гості звітували про теперішній стан справ, пророблену роботу та проблеми, що потребують вирішення, здебільшого в контексті пандемії COVID-19. Поетапно розроблено план, як ми зараз працюємо. Значить, кожен ранок уже сьогодні прийшов список тих людей, які перетнули кордон. Значить, ми їх обробляємо, сортуємо, направляємо поліції, направляємо первинні ланці, направляємо голову сільської ради. Кожні два дні разом із штабними працівниками, нашими працівниками, поліція теж виїжджає. Для того, щоб ми це убедили, що дійсно люди сидять вдома. І це правда. Далі ми моніторимо аптеки. Кожен день моніторимо ринки, магазини по цінах і скидуємо дані в Ужгород. За словами голови РДА, пік хвороби хоч і має бути незабаром, але його не допустять, адже працюють на випередження. Начальник Воловецького відділення поліції звітував про щоденну перевірку осіб, що підписали згоду на самоізоляцію. На прошлому тижні в нас було там 200 чоловік, то на даний час вже 300 чоловік, які знаходяться на самоізоляції. Ті члени сім'ї, приїхав з-за кордону один чоловік, а членів сім'ї 5. І всі вони мають дотримуватися самоізоляції. Тому ті 300 чоловік, які повернулися, це можна помножити на 4, як мінімум. Ви розумієте, яка маса людей на даний час в районі, от, які знаходяться на самоізоляції. Чи передбачається щось штабом, що якщо, не дай Бог, у нас щось десь вже спалахне, щоб у цих людей десь якесь приміщення ізолювати окремо від суспільства? Дожиток школи-інтернату, у цьому, ну, або зараз ліцей, де він там є. Там є, там може бути, наприклад, 110 чоловік може в тому, там є нормальні туалети, є все. Також на сесії підняли питання щодо проблеми спалювання сухого листя. Прохання до вас від усіх жителів району. Зверніть увагу, поля палять, ліс палять, біда, розумієте? Очільником поліції було зазначено, що роботи в цьому напрямку проводяться. До прикладу, за його словами, впродовж весняного сезону вже притягнули до адмінвідповідальності двох жителів Воловеччини. Про інформування осіб про необхідність дотримання карантину розповів очільник Воловецького РВ УДСНС. Починаючи з 20 березня, з 10 години до 11, з 16 до 17 проводимо інформування по запобіганню, по руцю машина їздить або десь стоїть у центрі, рушиться інформація. Пожеж з початку року, в тому числі і лісових пожеж, багато. Одним із найактуальніших питань на сесії було питання матеріально-технічного забезпечення та засобами індивідуального захисту медзакладів району. У Воловецькій ЦРЛ на час надзвичайного стану, як і в інших лікувальних закладах, призупинена планова госпіталізація хворих, планові хірургічні втручання та профілактичні огляди. Пацієнтів приймають в ургентному порядку. У апаратурі ми маємо 5 апаратів ШВЛ, які є в працюючому стані. Маємо 2 монітори пацієнту, 3 пульсоксиметра. У лікарні створили мобільну бригаду, в склад якої входить водій і медичний працівник, який буде здійснювати забір аналізів для дослідження на ковід методом ПЛР або проводити швидкий тест на ковід. На сьогоднішній день ми всіх працівників доставляємо безкоштовно на роботу і з роботи. Ми організували безплатне перевезення всіх медичних працівників по маршруту Нижні Ворота, Верхні Ворота, Воловець, Лози, Верхні Ворота, Воловець, Гукливий, Воловець, Скотарський, Воловець. От і така ж виділили кошти і на це на місяці. Начальником фінансового управління Воловецької РДА Марією Продан було прозвітовано про поділ вільних залишків з районного бюджету. Здебільшого вони пішли на заклади охорони здоров'я. Отже, я хочу сказати, що десь близько 1 180 000 пішло з районного бюджету на охорону здоров'я. І близько 1 000 000 це ми закумулювали кошти сільських, селищних бюджетів. От такий розклад на сьогоднішній день по охороні здоров'я. Практично всі питання, які розглядали на сесії, а далі і рішення, були спрямовані на протидію поширення коронавірусної інфекції. Окрім одного, питання освіти, а точніше реорганізацію чи її відміну у кількох закладах загальної середньої освіти Воловеччини. Більше про це дивіться у наступних випусках новин.